Вулиця Шевченка одностороння в напрямку від Пушкінської до Московської. Нововведення почало діяти 4 березня після встановлення відповідних знаків. А це вулиця Адмірала Макарова, яку теж рішенням виконкому зробили односторонньою в зворотному напрямку від Московської до Пушкінської. Нові знаки не встановлені. Водії їдуть в обидва напрямки. Ну, якщо це буде розгрузити центр міста, Якщо це розвантажить центр міста, буде, звісно, дуже зручно. Але з іншого боку, це тимчасові труднощі. І, скоріше за все, людей, що не звикли, буде штрафувати поліція. Але загалом гадаю, що нічого страшного, аби це було зручно для людей. Екіпажі патрульної поліції поки не штрафують, говорить Віталій Душко, а допомагають водіям зорієнтуватися на дорозі. Зокрема, на вулиці Шевченка, де нововведення вже почало діяти. Встановлені додаткові дорожні знаки, які попереджають водіїв, що попереду впроваджена нова схема дорожнього руху, і водії повинні бути обачними та обережними. В першу чергу ми націлені на попередження, але якщо деяких водіїв, все ж таки, можливо, будемо притягати до відповідальності за порушення цих знаків. Частина Паркової, колишня олійника, тепер з двостороннім рухом – від проспекта Богоявленського до вулиці Миколаївської. Також планували дозволити поворот наліво з Пушкінської на Адміральську – напрямок руху з мікрорайону Соляні. Поки це рішення в силу не вступає. Можливо буде здійснювати цей поворот, коли буде комплексно організовано і реконструйовано дану ділянку дороги. Це від вулиці Набережної або від Інгульського моста до вулиці Адміральської. Там треба зробити заїзний карман для заїзду громадського транспорту, тим самим вивільнити одну із смуг дорожнього руху, для того, щоб безперешкодно можна було здійснювати цей лівий поворот. Що стосується з головної магістралі, поворот наліво, я думаю, це буде... Що стосується повороту з головної магістралі наліво, то це буде колапс, на мій погляд. Я потримався від цього рішення. Гадаю, краще зробити правильне кільцювання руху та довести до ладу дорожнє покриття. Дмитро Попов говорить, роботи на цій ділянці почнуться після виготовлення проєкту реконструкції. Головна мета цих змін – розвантажити центр міста. Односторонній рух по обох вулицях Адмірала Макарова та Шевченка буде діяти з 5 березня. Катерина Максименко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.